Міжнародний благодійний марафон «Save Ukraine». Маріуполь. Символ сміливості, мужності українських вояків. Легенда і водночас одне з найжахливіших місць на землі. Герої Маріуполя боронили його уж 3 місяці. Цілих 3 місяці. Тим часом ворог згладив місто з світу. Зруйнував його ущент. Помогите в конце до концов остановить эту войну! Остановите, пожалуйста! At this very moment, the same is being done те саме роблять із Сєвєродонецьком. Попасною. Рубіжним. Лисичанським. Херсоном. Понад 1000 міст і містечок під російською окупацією. Від Другої світової війни світ не знав такого звірства. Врятуємо Україну!